Російські загарбники терміново евакуйовують свої родини з тимчасово окупованих Криму та півдня України. Усе через успішний контрнаступ ЗСУ. Так, окупаційна адміністрація, співробітники ФСБ та командири деяких військових частин в таємниці від підлеглих намагаються продати своє житло та якнайшвидше вивезти родичів. Натомість звичайних мешканців вони запевняють у безпечності перебування на півострові. Також, за даними Головного управління розвідки Міноборони України, окупанти заборонили укладати угоди з купівлі-продажу житла, встановили обмеження на пересування Кримським мостом та всіляко намагаються закрити доступ до інформації про контрнаступові дії українських військових. День за днем ЗСУ активно просувається вперед, звільняючи від російських загарбників все більше населених пунктів.